Сьогодні інший суд Солом'янського району Києва розгляне подовження запобіжного заходу Романові Насірову. Антикорупційна прокуратура проситиме для відстороненого голови Державної фіскальної служби додатково 60 діб арешту. У березні суд обрав для Насірова запобіжний захід тримання під вартою протягом 2 місяців із можливістю застави 100 мільйонів гривень, хоча прокуратура просила 2 мільярди. Заставу внесла дружина та тесть Насірова.